Він прагне, аби люди довіряли одне одному, стали ближчими та вміли спільно вирішувати проблеми. Учасник проєкту «Нові лідери», 32-річний львів'янин Назарій Островський мріє організувати багатофункціональний майданчик, де люди вчилися б разом долати негаразди. Чи то в сім'ї, чи то в громаді, чи то на рівні цілої держави. Ціль амбітна, але він вже робить перші кроки, аби ми навчилися чути одне одного. Як це у нього виходить? Дивіться. Щовівторка ось до цього центру милосердя, що поруч із храмом, сходяться десятки нужденних. Це люди, які опинились у життєвій скруті. Тут вони можуть не тільки безкоштовно пообідати, а ще й поспілкуватися та знайти підтримку. На діяльність центру вже 10 років небайдужі жертвують частину своєї зарплати. Тут нема нічого надзвичайного, але якщо навіть вони приходять на той обід, значить вони потребують. І я зрозуміла, що треба робити. То добре діло. Такий доброчинний центр – приклад того, як різні люди об'єднуються навколо спільної мети і уже разом намагаються долати проблеми. Саме за таким принципом і має працювати майданчик довіри, який запроваджує учасник проєкту «Нові лідери» Назарій Островський. Це історія простих людей, таких людей, які оточують нас, таких людей, які є поміж нами, але таких людей, які знайшли в собі щось, що їх рухає далі, які їх знайшли в своїх однодумців, об'єдналися навколо вирішення якоїсь проблеми, та і без жодної допомоги уряду, держави, депутатів, не знаю, великого бізнесу, вони роблять велику справу, причому роблять її постійно. Такі платформи, каже чоловік, мають навчити людей довіряти одне одному, працювати над спільною справою та бути відповідальними. До чого покликаний цей майданчик довіри – це дати інструменти і навики, як можна при мінімально затрачених ресурсах вирішити ті проблеми, які перед ними стоять. В тому самому державотворенні, в тому самому співпраці з органами місцевого самоврядування. І просто в силу браку знань ми не можемо цього робити. Назарій з однодумцями завзято втілюють свою ідею. 7 років команда веде просвітницьку діяльність. Вони організовують курси, літні табори та семінари для молоді, де залучають до здорового і активного способу життя. Днями для родин влаштували фестиваль, який відвідали понад 10 тисяч людей. Ми об'єднали дітей з батьками, ми об'єднали подружжя, ми також мали якусь і навчання для молодих пар, які ще тільки готуються стати відповідальною сім'єю. Так? І це також є перемога. Відповідно, це є от результат такого майданчику довіри. Так? Тобто, і зараз наше завдання – масштабувати це на всю країну, масштабувати це в межах кожного населеного пункту. Нині організатори готують регіональний форум із відомими спікерами та успішними людьми. Експериментальний форум, я думаю, на 2 дні, на якому спочатку будуть ділитися лідери думок, спікери своїм власним досвідом, як вони досягнули того чи іншого результату, а потім будуть малі групи напрацювання стратегії. Організатори вірять в успіх свого проекту. Кажуть, у світі є безліч прикладів, коли саме довіра між людьми кардинально змінила хід розвитку навіть цілих держав. Мирослава Прокоп'юк, Тарас Оленець, програма «Вікна», СТБ.